Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного. Вітаємо всіх, хто зараз слухає Радіо Дніпро. У прямому ефірі програма «Тема дня». Вас вітає ведуча Світлана Угнівенко. Представники громадської організації «Сейв Дніпро» 10 червня зареєстрували звернення до міського голови Дніпра щодо розроблення правил поводження із деревами. Головна вимога активістів – припинити зрізати здорові дерева. Про це повідомляє Суспільний мовник Дніпра. Нагадаємо, 4 червня у Дніпрі комунальні служби міста перекрили вулицю Короленка та почали спилювати платани, які росли на цій вулиці. 7 червня екоактивісти вийшли на безстрокову акцію протесту проти знищення та кронування дерев. Наскільки доцільно вирубувати дерева на вулицях міста? Чому громадськість проти? Про це ми говоримо сьогодні у нашій студії. Наші сьогоднішні гості – це Ірина Черниш та Ілля Рибаков, представники громадської організації «Сейв Дніпро». Вітаємо вас. Доброго дня. Ми працюємо у прямому ефірі, то, шановні наші радіослухачі, долучайтеся до нашої розмови. Телефонуйте за номером 096 447 13 03 та ставте свої запитання. Також надсилайте нам свої коментарі, повідомлення та запитання на Viber за цим же номером 096 447 13 03. І на початку нашої розмови пропоную послухати сюжет наших колег. У Дніпрі 5 громадських діячів зареєстрували звернення до міського голови Дніпра щодо розроблення правил поводження із деревами. Вимога активістів – припинити зрізати здорові дерева. Разом зі зверненням передали міському голові зв'язку дров, як символ того, на що перетворюються дерева у місті. І створили таку акцію, вимогами якої є встановлення тимчасового мораторію на кронування дерев під стовбур та видалення їх для проведення будь-якої діяльності, якщо це не є критичними, вони є абсолютно здоровими, ці дерева. Ми пропонуємо і вимагаємо від міської влади, аби були, по-перше, прийняті такий мораторій і розроблені правила поводження з зеленими насадженнями, куди будуть перенесені ці вимоги. По-перше, це легені нашого міста. У нас дуже промислово навантажене місто. У нас мільйони тонн промислових забруднень вилітає в повітря нашого міста, і ми це все фільтруємо через свої легені. Здорове дерево затримує в своїй масі велику кількість цих забруднень. Крім того, кожне здорове дерево, воно поглинає з повітря СО2, а виділяє кисень. Представниця прес-служби міської ради Анастасія Поповська розповіла, що звернення розглянуть протягом тижня та повідомлять про результати. Отже, ми почули, що представниця прес-служби сказала, що ваше звернення розглянуть протягом тижня. Чи є вже результати? Доброго дня ще раз. По-перше, дякуємо, що зацікавились цією темою, тому що для нашого міста, техногенно навантаженого міста, це є великою проблемою, тому що за останні роки дійсно склалась ситуація, що в нашому місті, в Дніпрі, масово відбувається вирубка дерев для проведення будь-якої діяльності, наприклад, встановлення ларьків, облаштування паркувальних місць, наприклад, проведення реконструкції, як, власне, відбувається зараз на вулиці Короленка. І незважаючи на те, що наша ініціативна група займається саме проблемами промислового забруднення, але ми не можемо більше знаходитись осторонь цієї проблеми, тому що постійно вимушені і ми, і містяни тушити пожежі, умовно кажучи, то в одному місці, то в другому, в іншому. Тому, власне, ми і розпочали цю безстрокову акцію, яка буде проводитись в якій будуть проводитись різні активності до моменту, поки дійсно не буде прийнятий мораторій на видалення саме здорових зелених насаджень і кронування їх під стовпчик, який за 2-3 роки так само вбиває дерево, та не будуть розроблені прозорі, зрозумілі правила поводження із зеленими насадженнями. Ми зазначу, що ми не перші таке місто, в яких і активісти вимагають, і містяни цих правил. Вже
з 2018 року в нашій столиці, в Києві, діє такий мораторій, і розробляються саме адекватні правила поводження, які будуть зберегти та збільшувати зелені фонди наших міст. Україна, зазначу, є державою, в якої забруднення повітря є проблемою номер один, і смертність від захворювань, які провокують саме забруднене повітря, є найбільшою майже в світі, тому це надзвичайно актуально, і саме тому ми розраховуємо, що наші вимоги будуть почуті швидко, але складається така практика, що досі, незважаючи на декілька вже активностей, які збирали декілька десятків людей, незважаючи на зливу, і те, що ми приносили наше звернення, і також пропонували громадянам долучатися та надавати таке звернення до міської ради, їм надходять відписки, де зазначається, що ми не можемо прийняти, не визначено з яких саме причин, тому ми робимо висновок, що міська влада не хоче чути нас, не хоче чути містян, і ми, власне, 2 дні тому зареєстрували таку саму петицію з таким самим проектом рішення, і за 2 дні вона вже назбирала майже половину підписів, це майже 500 підписів. Люди активно долучаються, допис у соціальній мережі Facebook вже зібрав майже 2000 лайків та надзвичайну кількість поширень. Люди активно пишуть про ці проблеми, кожен про свою, в окремому районі, в окремому дворі, проблеми із парками, з зеленими насадженнями в парках та скверах. Тому це каже про те, що це наболіло містянам, і, власне, влада не може більше ігнорувати цю проблему. Пане Ілля, скажіть, будь ласка, коли ви очікуєте відповідь від міської ради? Так, хотелось бы ее ожидать еще вчера, потому что эта проблема, она не созревала один день, она не созревала прошлую неделю, она уже несколько лет нарастала. Сейчас это уже критическая масса людей, когда люди просто прохожие становятся на защиту того малого количества деревьев, которые осталось у нас на улице. То есть хотелось бы, чтобы власть таки перестала играть, вот мы власть, мы решаем, как вам жить, и все-таки прислушалась к мнению простых горожан и встала на их сторону. Скільки часу ви ще готові чекати? Ждать? А мы вроде не ждем, мы действуем, мы устали ждать от власти адекватной реакции на то, что наш город из зеленого города превращается в пустыню бетонных сооружений. Вашому зверненню до міського голови Дніпра передувало те, що на вулиці Короленка почали спилювати дерева. Це передбачає проект реконструкції, включає в себе повне знищення дерев по вулиці Короленка та на проспекті вздовж будівлі, що готується до реконструкції. Давайте послухаємо коментар заступника міського голови Дніпра Михайла Лисенка. Там появится 70 новых платанов, которые я показывал в Германии. Там будет порядка 200 низкорастущих растений. Вместо 8 деревьев появится 70. Что плохого? Отже, Михайло Лисенко запитує, що в цьому поганого? Это как раз тот момент, когда власти лучше молчать, чем пытаться как-то выгородить свою деятельность. Потому что, во-первых, начну по порядку. В тендере, который есть хоть какое-то упоминание о уничтожении этих деревьев, он еще даже не состоялся. И то, что их пилят, это грубейшее нарушение закона. И мне непонятно, почему заместитель городского главы сейчас публично защищает, по сути, неизвестных людей, которые уничтожают наше с вами имущество. Это грубое нарушение там, целой пачки законов. Это первое. Второе. Относительно количества деревьев. Если в формате радио это тяжело показать, если посмотреть на ту визуализацию проекта, который, опять же, с большим количеством вопросов таки возник и был презентован на том мероприятии, запись которого мы слышали, там этих деревьев меньше десятка, и мне бы очень хотелось понять, где в этом проекте планируется размещать 70 деревьев. И третье, такой вопрос к Михаилу Александровичу, я его пытался задать там, и журналисты пытались его задать. А как вообще они определили, какой проект нужен горожанам?
Для таких проектов есть две процедуры, которые, по сути, обязательны со стороны закона. Это процедура сперва конкурса архитектурных проектов, эскизных проектов, которая для подобных объектов, она просто обязательна. Это грубейшее нарушение точно так же закона, проводить такие реконструкции без конкурса этих проектов. И второй момент – это отсутствие общественных слушаний, общественных обсуждений того, что делать с нашими улицами. Это тоже есть нарушение закона, и мне непонятно, в чьих интересах действует власть, когда нарушает эти законы. Нагадаю, ви слухаєте тему дня. Ми сьогодні говоримо про те, чому громадськість проти знищення та кронування дерев на вулицях нашого міста. І в нас є в студії телефонний дзвінок. Дзвінок у нас зірвався, так що продовжуємо нашу розмову. Ви вирішили захистити дерева і вийшли на мітинг. Як ви це все організували? Насправді це було таке рішення достатньо емоційне, тому що я просто побачила, що відбулося на вулиці Короленка, тому що там проходила кліматична конференція, де, власне, розказували про зміни клімату, про підвищення середньодобової температури в нашому місті за останні десятки років, і про те, що наша планета потребує більшого збереження, і в тому числі зеленого фонду. І цей контраст і ідеології, про яку ми говоримо, і реальності, яка відбувається на наших вулицях, вона просто жахнула мене. І ми, звичайно, з командою це обговорили, вирішили діяти, незважаючи на те, що у нас досить велика завантаженість зараз іншими проектами, але просто стояти вже осторонь нема жодної можливості, тому що всі ми бачили проект реконструкції, і, власне, який вже відбувся по вулиці Червоній, вулиця з зеленої, з такого осередка зеленого в місті перетворилась на просто бетонну конструкцію, на якій сьогодні неможливо знаходитися, а там поряд школа. І, власне, ми не хочемо, аби наш центр міста перетворився взагалі на бетонний такий мішок. Ми продовжимо з вами розмову одразу після того, як вислухаємо нашого радіослухача. Вітаємо вас! Добрый вечер. Добрый У меня вечер. такой вопрос. А как вот сейчас обстоят дела на Короленко? Перестали пилить деревья или, может быть, там активисты дежурят? Как там обстоит вот сейчас ситуация? Дякуємо, ми вас зрозуміли. Мы сейчас находимся здесь в студии, поэтому я не готов сказать, что там происходит. Наши власти уже пытались после нескольких акций таки продолжить СПИЛ, поэтому я не возьму сейчас в прямом эфире сказать, что там сейчас все отлично. Я считаю, что нам, как горожанам, стоит отстаивать не только улицу Короленко, а каждое здоровое зеленое дерево, которое не угрожает там, либо имуществу, либо жизни прохожих. Такие деревья у нас тоже есть, но почему-то за ними наши пильщики не охотятся, они охотятся на здоровые деревья, которые дальше можно запустить в переработку в пилеты и монетизировать этот снос. Вот, поэтому я не готов сказать, что там сейчас на Короленко. А взагалі ви стежите за цією ситуацією? Конечно, мы все горожане, тем более это самый центр города, мы каждый день там проходим, проезжаем, мы видим происходящее. На сейчас, точнее на состояние сегодняшнего утра там не пилили. Конкретно до цієї проблеми долучається багата кількість містян, тому що не тільки нас це турбує, тому, звичайно, там постійно долучаються різні люди, які там мешкають, яким просто не все одно. Після спилу перших дерев більше була спроба ще спилити, але її було припинено, і, власне, поки ми не бачили, аби влада намагалась повторити це. Але йдуть підготовчі роботи, тому і після коментаря заступника міського голови ми розуміємо, що влада не має поки наміру відступатися від такої ідеї. Варто зазначити, що, власне, спил саме здорового дерева – це не тільки екологічна трагедія нашого міста, тому що ми розуміємо, що це і кисень, і пил, і виробка кисню, і захищення від пилу, від газів і таке інше. Ми розуміємо, що це ще економічна втрата для нашого місцевого бюджету, тому що якщо аналізувати тендери, які відбувалися раніше, то спил одного здорового дерева коштує близько 30 тисяч гривень
для міста, і це тільки його спил, не кажучи ще про утилізацію, яка відбувається після, і закупку нового дерева, як, наприклад, ось зараз планують на Короленка близько 70 тисяч на одне дерево. Тобто більше 100 тисяч гривень тільки для того, аби спилити і потім висадити щось нове. Тобто ми місто, яке можемо похвалитися надмірністю там і профіцитом бюджету, у нас нема більше проблем, ніж робити це. Я не кажу про те, що весь цивілізований світ захищає свій зелений фонд, лікує дерева, якщо цього потребують дерева. І, наприклад, в Берліні є штраф за спил дерева в центрі 25, який сягає 25-30 тисяч євро. Наприклад, ми спілкувалися з фінськими колегами, вони кажуть, що в нас кримінальна відповідальність за таке передбачено. Тому ми зовсім не можемо знайти аргументів, які би пояснювали нам і всім іншим, навіщо це робиться. Я вже зазначила, що ви вийшли на безстрокову акцію протесту проти знищення та кронування дерев. Хто вас підтримав, а хто вам зараз заважає? Поддерживает нас, по сути, вот когда мы вышли на улицу, весь город нас поддерживал. Каждый, кто проходил, они обращали внимание на эту акцию, они жали нам руки, они говорили: молодцы, так держать. Вот мы с соседних улиц, нас уже попилили, не дайте уничтожить это. То есть поддержку мы чувствуем. Очень бы хотелось, чтобы эта поддержка выражалась не только там пожать руку, а хотя бы подписать ту же самую петицию. Это было бы действительно хоть какая-то действенная помощь. Если брать, кто мешает, то по сути мешает только городская власть, которая не слышит требования горожан. А чи були мешканці, які проходили повз, наприклад, ви сказали, що хтось вас підтримував, казали ми за вас, а чи були такі, які казали, навіщо ви там виривали плакати, у вас з рук такого не було? Ні, власне, в нас такого не було. Нам розповідали потім і писали на наших сторінках, що наступного дня поліція забороняла роздавати плакати, тому що на нашій першій акції ми розробили такі листівки, на яких було зазначена суть тих подій, яка відбувається з деревами, наприклад, у вигляді розпорядження міського голови, в якому зазначалось, що там, наприклад, це дерево заважає облаштовувати паркувальне місце, спилити на дрова, або там це дерево заважає класти плитку, спилити на дрова. І, власне, люди, які прийшли наступного дня зі своїми плакатами, поліція забороняла їм демонструвати їх та роздавати, посилаючись на те, що нібито вони містять підпис міського голови, що є абсолютною неправдою. І ось така інформація до нас поступала. Ви вже розповіли, що ви зареєстрували свою петицію. Раніше, 5 червня, було зареєстровано петицію під назвою «Зберегти дерева на вулиці Короленка». Автор петиції Іван Смірнов вимагає від міської влади зупинити знесення здорових дерев на вулиці Короленка та на проспекті в зоні реконструкції та повернути проект реконструкції на доопрацювання для внесення змін, які дозволять залишити дерева та гармонійно вписати їх в план реконструкції вулиці. Цитую. Цей проект передбачає повне знищення дерев по вулиці Короленка та на проспекті вздовж будівлі, що готується до реконструкції. Натомість пропонується викладена каменем алея аж з 4 маленькими платанами. Ми вже маємо європейську площу, де на величезній кам'яній площі є лише 10 невеличких дерев, від яких майже немає тіні. Знаходитися на ній влітку вдень просто неможливо. Йдеться у тексті петиції. Електронна петиція на сьогодні набрала 1028 голосів зі 100 необхідних. Ми бачимо, що мешканці підтримують цю петицію. І ми запитали у містян, бульвар чи проїжджу частину хочуть вони бачити на вулиці Короленка. Ой, наверное, проезжая часть. Потому что так мало парковочных мест, так мало мест вообще, где можно ездить на авто, что уже иногда просто едешь и по 15-20 минут стоишь на одном месте. Аллея вон у нас есть достаточно. А на вашу думку, чему самое аллея? Я здесь работаю, и мне хочется, чтобы меньше машин было и было красиво возле дома быта. Сложный вопрос. Город захлебывается от количества транспорта, и этот вопрос не решен. Понимаете, по всему центру города пробки, не выехать с моста, не заехать на тот мост. Все какими-то улочками узенькими, поворотиками, плюс отстой с 2 сторон машин. Поэтому решать надо в комплексе этот вопрос. Красота должна быть, потому что это центр города, это наша картинка, это наше лицо. Но
решать социальные вопросы города надо тоже. Ну, аллея всегда лучше, чем проезжая часть. Тем более машина расплодилась, не пройдешь, не проехать. Так хоть где-то можно будет свободно пройтись. Я считаю, что проезжая часть должна остаться, потому что даже сейчас, вот когда ведутся эти подготовительные работы, огромные пробки. То есть все машины с левого берега теперь перенаправлены на не Артема, а Карла Липкнехта, да, улицу. Это раз. А второе, очень многие против вырубки вот этих старинных каштанов, этих деревьев, потому что нам обещают посадить новые. Но сколько будет расти новое дерево? А здесь уже сформированные, и причем по оценке экологов, они живые деревья, их нельзя удалять. Навіть не знаю. Не мені вирішувати, я тут не так часто їжджу, тому для мене ніякої проблеми в цьому немає. Ну, город перегружен, поэтому насчет аллеи неплохая мысль. Но будут пробки на соседних улицах, тоже не хотелось бы, так как ездим. Сложно сказать. Там и так добро будет. Здесь очень много скоплений людей, очень много магазинов, в которые люди ходят спокойно. И в тот магазин спокойно дорогу перейти, чтобы вообще не такой. Этот кусок аллеи обязательно должен быть. Но это такое мое мнение. Отже, ми почули думку містян. Як ви, можливо, прокоментуєте слова мешканців Дніпра? Я считаю, что наши горожане очень мудрые люди, и они правильно заметили, что решать такие проблемы надо в комплексе, не точечно. И для этого у нас есть полный пакет законодательных норм, которые позволяют это делать. Во-первых, делать проекты полноценные, конкурс проектов, делать общественные слушания, а не так, чтобы есть один там замэра, который хочет здесь сделать что-то. Это не его компетенция, закон четко предусматривает, что такие вещи должны обсуждаться. Либо, если делать такие правильно, как это делается во всем цивилизованном мире, действительно в комплексе, то есть сперва делается полноценный проект транспортной сети города, включая пешеходный трафик, велосипедный трафик, общественный транспорт, автомобильный транспорт. И тогда уже, когда это есть полноценный проект этой транспортной сети, там, на примере, как это делала Винница, там, последнее, там, по сути, уже десятилетие, если посмотреть до и после, это действительно шаг вперед и в плане экологии, и в плане удобства для граждан. Причем это было сделано, сперва они начинали с маленьких кусочков, самых проблемных, и начали расширять это все. В итоге они имеют ту транспортную сеть, которой удобно пользоваться, которая разгрузила улицы от обилия автомобилей, которая позволила качественно запустить общественный транспорт, поднять его на тот уровень, когда это не, извините, скотовозки, а действительно что-то, чем хотя бы удобно и комфортно пользоваться. Если так подходить, то я не готов сейчас сказать, должна там улица быть пешеходная либо автомобильная. То есть это должно решаться действительно в комплексе, это не наша парафия, как бы это все обсуждать. Но в любом случае, независимо от того, это автомобильная улица либо пешеходная, она должна быть зеленая, она должна быть прохладная за счет тени, она должна быть с кислородом за счет того, что это делает, что деревья, она должна быть красивая, она должна быть доступна для любых категорий граждан, ну и полный букет правильных городских вопросов, которые должна решать городская власть и не решает. Як ви думаєте, чому громадські слухання не відбулися? Потому что власть переживает, что будет принято решение не в их пользу. Тому що більшість людей все-таки за вас, всі як активісти вже згруповуються так, біля цієї проблеми. Вже така пішла потужна інформаційна хвиля. Дивіться, тут питання не в тому, за нас чи не за нас. Ми не в футбол граємо, ми розуміємо, що ми дихаємо цим повітрям в місті. Дихаємо ми, дихаємо наші діти, дихають їхні діти, якщо вони тут є. І, власне, про це наша акція. Про те, що ми маємо зберегти наш зелений фонд міста. Ми не маємо в рамках реалізації будь-якої діяльності, в тому числі реконструкції вулиці, взагалі піднімати питання, чи варто їх видаляти, ті дерева, чи ні. Тому що їх варто берегти. В цьому головна ціль акції. Тому, звичайно, і не тільки акції, а взагалі діяльності екологічних організацій, які захищають зелений фонд. І тому, звичайно, люди взагалі не повинні перейматися цим питанням. Вони повинні розуміти, що є влада, яка вже передбачила збереження зеленого фонду як майна нашого міста і як інструменту, який поліпшує екологічну складову нашого міста, важкого промислового міста. І в нас залишається хвилина до кінця нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, які ваші подальші дії?
бороться до конца, пока не будут приняты нормальные правила обращения с зелеными насаждениями. Так, я попрошу, власне, тих, хто нас сьогодні слухає, зайдіть, будь ласка, якщо ви маєте можливість, в соціальну мережу Facebook, сторінка Save Дніпро. На ній передостанні повідомлення, це, власне, повідомлення про прохання підписати петицію відповідну. Ще раз зазначу, вона про те, аби зберегти зелений фонд і заборонити видалення здорових дерев в нашому місті, заборонити кронування під стовпчик та розробити прозорі і доступні правила поводження із зеленими насадженнями на рівні рішення міської ради. В нас залишилось ще багато часу, але ми хочемо продемонструвати, що це актуально для всіх містян, тому просимо це зробити максимально швидко. Шановні наші радіослухачі, нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». Сьогодні ми говорили, чому громадськість проти знищення та кронування дерев. Сьогодні гостями нашої студії були Ірина Черниш та Ілля Рибаков, представники громадської організації «Сейв Дніпро». Дякуємо вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. Також в студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. До наступних зустрічей в ефірі. Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного.